От вчора вночі сталася така халепа, прилетів дрон, він поцілив, напевне, поверх, чи може два поверхи вище, але все впало сюди. От абсолютно все. Був потужний вибух і, напевно, з дрона щось потекло, якесь мастило, не знаю, там пальне, тому що сталася зразу пожежа. І дякувати Богу, що дружина була вдома, саме в цій кімнаті, що вона не постраждала, перш за все. А друге, що вона от оперативно, от... Добре, що у нас от така штука є. Оперативно вона зуміла погасити пожежу, і ми не задихнулися, тому що навіть того диму маленького кількості, що залишилося за кілька хвилин пожежі, потім дихати було неможливо в квартирі. Ну і постраждали діти, але постраждали як? Постраждали психологічно. Вони не могли спати всю ніч. Ну, маємо проблеми, бо що психологічного характеру, але сподіваюся, вони їх подолають.